У США поліцейські застрелили підлітка з іграшковим автоматом Калашникова. Помилка двох каліфорнійських шерифів коштувала життя 13-річному хлопчику. Поліцейські побачили підлітка, який їм здалося, був озброєний автоматом Калашникова. Вони наказали йому кинути зброю на землю і, не чекаючи реакції, одразу ж відкрили вогонь. Поранений хлопчик помер на місці. Зараз розслідують правомірні застосування зброї поліцейськими. Їх обох тимчасово відсторонили від роботи.